Вода є майже повністю по великому шматку русла Північно-Кримського каналу саме в Херсонській області. Це 100% правда. У Північно-Кримському каналі є вода. Це доводять супутникові знімки. Йдеться про річище, що йде Херсонщиною та Кримом. Фото та відео Північно-Кримського каналу з водою новинам Приазов'я надав науковець Сергій Гапон. Якщо подивитись на супутникові знімки, то видно, що після підриву дамби Каховської ГЕС вода перестала йти по руслу Північно-Кримського каналу, проте вже через 15-17 кілометрів ми її знову бачимо в руслі, що свідчить про те, що вода наповнює, що вода потрапляє в це русло, потрапляє декількома шляхами. Коли випадають просто атмосферні опади, то з прилеглих полів вода стікає в русло, особливо якщо туди входять певні невеличкі яри. І ще в окремих ділянках можна стверджувати з певною вірогідністю, що русло наповнюється водою з підземних горизонтів. Це 100% правда. Річище Північно-Кримського каналу могли наповнити водою з підземних джерел. Раніше російські окупаційні сили анонсували цю ідею. Зокрема, на захопленій частині півдня України пропонувалося зрошувати поля артезіанською водою. Перший заступник голови так званого уряду окупованої частини Херсонщини Віталій Булюк повідомив, що там розробляють карту геологічної розвідки для буріння свердловин. По окремим ділянкам саме Північно-Кримського каналу води є досить багато, і вона навряд чи так би наповнилась від атмосферних опадів і не стекла просто з сусідніх полів, тому що її досить багато, і вона майже ніколи не щезає. Якщо дивитись там за останній рік ситуацію по супутниковим знімкам, вода є майже повністю по великому шматку русла Північно-Кримського каналу саме в Херсонській області. І зовсім інша ситуація у відгалудженнях Північно-Кримського каналу на Херсонщині, додає вчений. Що стосується його невеликих відгалуджень, то води там майже всюди немає. Що, в принципі, свідчить про те, що води мало, і вона з Дніпра, як ми бачимо, не потрапляє. Звідки вода у Північно-Кримському каналі? Висловлюйте свої версії та розказуйте те, що вам відомо, у коментарях під цим відео.